Доброго ранку, 8.30 на ЮА Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Нову шкільну їдальню на 150 місць будують у Хмельницькій спеціалізованій загальноосвітній школі номер 8 з поглибленим вивченням англійської мови, де навчаються діти з інвалідністю. Про це розповів директор закладу Сергій Корінєвський. За його словами, вартість проєкту – 20 мільйонів гривень. І фінансується він за кошти з міського бюджету. Була проблема, і є вона на сьогоднішній день, залишається, що діти, наприклад, на порушенням полурухового апарату, вони не можуть спускатися вниз, щоб отримати обід. Наразі вони є зараз, у нас кімната є сьома, там вони їм приносять їжу і там вони харчуються. Сесія міської ради прийняла рішення про виділення коштів і добудови їдальні до школи 2-3 ступеня. Сьогодні ведуться роботи, вже освоєно біля 3 мільйонів. Ну, найближчим часом, я думаю, наступному році, можливо, ну, як буде фінансування, ми будемо мати їдальню, діти будуть повноцінно і харчуватися. 6 проєктів увійшли до півфіналу конкурсу на розробку бренду «Славути». Про це розповів міський голова Василь Сидор. За його словами, до голосування допустили роботи, які відповідають встановленим технічним вимогам. Свої проєкти представили автори Софія Гризовська, Вікторія Максимчук, співавтори Костянтин Сапошко і Микола Олійник, а також Оксана Гребень і Андрій Соловйов. Два проєкти представила авторка Аліна Прушинська. Голосування за кращий бренд «Славути» відбуватиметься з 21 жовтня до 1 листопада. Фінальне голосування триватиме з 4 до 20 листопада. Переможець отримає 15 тисяч гривень, додає Василь Сидор. 8 авторів пісень з Хмельниччини виступатимуть на фестивалі авторської пісні «Лілі Ванна Фест». Захід відбудеться сьогодні о 18-й годині та в суботу о 18-й в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Авторка та організаторка цього фестивалю Лілія Кліпова розповіла, вперше захід відбувся у 2005 році та став щорічним. Додає, вхід безкоштовний. Наше завдання – знаходити нових авторів, які пишуть взагалі в ящик, тобто які взагалі ніде не виконувалися. І дійсно багато людей пише, але таких мало вже. Люди знаходять вихід на групи, на ансамблі. Тобто в нас таке вузьке коло, але ми гордимося тими людьми, які знайшлися в цьому проєкті. Немає ні вікових, ні мовних обмежень. Є тільки одна умова – живий спів, живе виконання. І ті, хто вже конкурсанти, вони мають мати нову пісню, яку ніхто теж не чув, і яка виконується вперше. 9-річні хмельничани Даниїл Горобець і Евеліна Кузьмич стали дворазовими чемпіонами України зі спортивно-бальних танців у Луцьку. Танцюристи здобули золото в латиноамериканській та європейській програмах, змагаючись із 18 парами України, які пройшли кваліфікаційний відбір. На тренуванні дворазових чемпіонів України побували й ми. Танцюристи виконують один із двох найважчих для цієї вікової групи танець – пасодобль, каже їхній тренер. Цим дітям дуже нелегко танцювати пасодобль, фокстрот, і, звичайно, всі тренера доклали багато зусиль, щоб вивчити ці два складних танці, тому що конкурсна програма вимагає танцювання фокстроту і пасодобль. Ми довго вивчали пасодобль з фокстротом, він був важкий, але ми його вивчили. Евеліна і Даніїл займаються спортивно-бальними танцями з 4 років. У парі танцюють 3 роки. Упродовж останніх 2 років – тренування щодня. Бувають вихідні, але взагалі у нас або виступи, або якісь майстер-класи, але ми стараємося не відпускати форму, тому що форму тяжко здобути і дуже легко її загубити. Зі школи роблю уроки і їду зразу на танці. Зараз танцюристи виконують танець ча-ча-ча. Він один із 5 танців латиноамериканської програми. На чемпіонаті України, розповідає їх тренер, діти замість однієї обов'язкової виконували 2 програми – латиноамериканську і європейську. Ча-ча-ча, самба, румба, пасодобль, джайв, вальс, танго, віденський вальс, фокстрот та квікстеп. Ми, коли приїхали на змагання,
І перше, що ми побачили, коли відкрили двері, найголовніше – конкурентів. Ми не знали, чи вони будуть, чи не будуть. Наділи, що вони будуть, то вони приїхали. І ми поняли, що буде все не дуже непросто. Судили змагання судді міжнародної категорії з Грузії, Греції, Ізраїлю, Італії, Білорусі та України. Як каже Юрій Горобець, Даніїл з Евеліною обійшли своїх основних конкурентів всього на кілька балів. Та й решта суперників, розповідає тренер, були серйозними. Спорт дуже омолодився, тому зараз вже в такому віці є дуже досвідчені, дуже роботящі, дуже талановиті діти з підготовкою. Зі слів тренера, ця пара цього року була четвертою на чемпіонаті світу. А минулого року Даніїл з Евеліною стали срібними призерами Кубку світу та четвертими на чемпіонаті світу. Цього року ці танцюристи та діти інших вікових груп братимуть участь у двох танцювальних змаганнях у Києві та в Нідерландах. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше сотні спортсменів з 15 областей України візьмуть участь у 5-му інтернаціональному кубку з бодібілдингу, фітнесу, моделінгу та дитячого фітнесу. Він відбудеться в будинку офіцерів на вулиці Проскурівській в Хмельницькому в суботу 19 жовтня об 11-й годині. Президент громадської організації «Глобальна федерація силових видів спорту» Руслан Сідлецький розповів, можна зареєструватися попередньо або безпосередньо перед змаганнями з 9 до 10 години. Захід розпочнеться з дитячого фітнесу, далі категорія моделінг та бодібілдинг. Руслан Сідлецький додає, «Глобальна федерація силових видів спорту» заснована у 2013 році, відтоді проводять змагання. Далі розповів про нагороди. Ми нагороджуємо абсолютних переможців такими поясами, як в боксі. В нас 15 абсолютних категорій, 15 поясов для переможців абсолютних категорій, 37 категорій і 40 статуеток для переможців кожної категорії. Вперше зробили статуетку, трохи попозував. Наш випуск на цьому завершено. Нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали ви можете знайти на нашій сторінці у Facebook та на нашому офіційному сайті. Зустрінемося о 13:30.